Антоніо Бандерас зіграє Пабло Пікассо у серіалі «Геній». Кінострічку про видатного іспанського художника зніматиме канал National Geographic. У фільмі розкажуть про творчість і особисте життя відомого митця. Бандерас якнайкраще впишеться в образ харизматичного і пристрасного Пікассо, переконані продюсери. До того ж, обидва жили в одному іспанському місті – Малага. Зйомки серіалу заплановані на кінець року, а прем'єра відбудеться вже 2018-го.